Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Арамісто, мене звати Юлія. Сьогодні я хотіла розповісти про чорний ароматизований чай Аюрведа чай. Це суміш відбірного чорного чаю з корицею, імбирем, ананасом, чорним перцем, кардамоном та гвоздикою. Він має насичений, трішечки гострий, помітно пряний аромат та смак прянощів. Взагалі цей чай особисто у мене асоціюється з Різдвом, зі святом. У нього такий смак яскравий і в деякій мірі, можливо, навіть святковий. За рахунок великої кількості компонентів, які входять до складу такого чаю, він не лише корисний, а дуже ароматний. Вже під час заварювань ви зможете відчути цей неймовірний аромат. Мені він дуже сильно подобається. Кольор настою у нього, звичайно, класичного чорного чаю. Щодо умов заварювання, необхідно взяти одну чайну ложку на 350 мл гарячої води, десь 95 градусів. Заварювати його бажано лише один раз. Почекати необхідно від 3 до 5 хвилин і такий чай готовий. Давайте зараз я вам покажу його трішечки поближче. Смак у нього насправді такий пряний, у той же час я дуже гарно відчуваю гвоздику, а за рахунок кориці він такий зігріваючий, дуже приємний. Мені здається, що він гарний буде холодними зимовими вечорами і для будь-яких свят він дуже чудово підійде. Можливо, не на кожен день, а для якихось особливих випадків чи у якості подарунку він буде просто чудовий. Тому, якщо він вас зацікавив, ссылочку на нього я обов'язково залишу внизу. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, у яких ми будемо вас знайомити з іншою продукцією інтернет-магазину Арамісто. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!